Вітаю вас на каналі «Світ казок». Микола Носов. Пригоди Незнайка і його товаришів. Частина перша. Коротульки з квіткового міста. В одному казковому місті жили коротульки. Коротульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротулька був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти – маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток – вулиця дзвіночків, алея ромашок, бульвар волошок. А саме місто звалось Квітковим містом. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротульки називали Огірковою річкою, тому що по берегах струмка росло багато огірків. За річкою був ліс. Коротульки робили з березової кори човники, перепливали річку і ходили в ліс по ягоди, по гриби, по горіхи. Збирати ягоди було важко, тому що коротульки були малюсінькі, а по горіхи доводилось лазити на високі кущі та ще й тягти з собою пилку. Жоден коротулька не міг зірвати горіха руками. Їх доводилось отпилювати пилкою. Гриби також зрізали пилкою. Зріжуть гриб при самісінькому корені, потім поріжуть його на часточки і тягнуть по шматочку додому. Коротульки були неоднакові. Одні з них звалися малюками, а інші – малючками. Малюки завжди ходили або в довгих штанах на випуск, або в коротеньких штанцях на шлейках. А малючки любили платтячка із строкатої, яскравої матерії. Малюки не любили морочитися зачісками, і тому чуби в них були короткі. А в малючок волосся було довге. Вони дуже любили робити красиві зачіски. Волосся заплітали в довгі коси, і в коси вплітали стрічки, а на голівках носили бантики. Багато малюків дуже пишалися з того, що вони малюки, і майже не дружили з малючками. А малючки гордилися тим, що вони малючки, і теж не хотіли дружити з малюками. Якщо малючка зустрічала на вулиці малюка, то, побачивши його віддалік, одразу переходила на другий бік вулиці. І добре робила, тому що серед малюків часто траплялися такі, які не могли спокійно пройти повз малючку, а неодмінно скажуть їй щось образливе, навіть штовхнуть, а то ще й гірше – за косу смикнуть. Правда, не всі малюки були такими, але ж на лобі в них цього не написано. Тому малючки вважали за краще заздалегідь звертати з дороги і не потрапляти малюкам на очі. За це багато малюків називали малючок чванульками і придумають таке слово, а багато малючок обзивали малюків забіяками та іншими образливими прізвиськами. Деякі слухачі одразу скажуть, що все це, звичайно, вигадки і що в житті таких малюків не буває. Але ніхто й не каже, що вони в житті бувають. В житті – це одне, а в казковому місті – зовсім інше. В казковому місті все буває. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило 16 малюків-коротульок. За головного – в них був малюк-коротулька на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі. А знав він так багато тому, що читав різні книги. Ці книги лежали в нього і на столі, і під столом, і на ліжку, і під ліжком. В його кімнаті не було такого місця, де б не лежали книги. Від читання книг Знайко став дуже розумний, тому всі його слухались і дуже любили. Він завжди ходив у чорному костюмі,
а коли сідав за стіл, чіпляв на ніс окуляри і починав читати яку-небудь книгу, то зовсім був схожий на професора. В цьому ж будиночку жив відомий лікар Пілюлька, який лікував коротульок від усіх хвороб. Він завжди ходив у білому халаті, а на голові носив білий ковпак з китичкою. Жив тут також знаменитий механік Гвинтик із своїм помічником Шпунтиком. Жив Сахарин Сахаринович Сиропчик, який прославився тим, що дуже любив газовану воду з сиропом. Він був дуже чемний. Йому подобалось, коли його називали по імені і по батькові, і не подобалось, коли хто-небудь звав його просто Сиропчиком. Жив ще в цьому будиночку мисливець Кулька. В нього був маленький собачка Булька, і ще була рушниця, яка стріляла корками. Жив художник Тюбик, музикант Гусля та інші коротульки – Поспішайко, Бурчун, Мовчун, Пончик, Забудько, два брати якось Будько і Либонько. Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Цей Незнайко носив яскраво-блакитний капелюшок, жовті канаркові штани й помаранчеву сорочку з зеленою краваткою. Він взагалі любив яскраві фарби. Вирядившись отаким папугою, Незнайко цілими днями тинявся по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. Крім того, він завжди чіплявся до малючок, тому малючки, побачивши здалека його помаранчеву сорочку, одразу тікали і ховалися по хатах. У Незнайка був приятель на ім'я Гунько, який жив на вулиці Маргариток. З Гуньком Незнайко міг базікати цілими годинами. Вони 20 раз на день сварилися між собою і 20 раз мирилися. Особливо Незнайко прославився після однієї історії. Одного разу він гуляв по місту і забрів у поле. Кругом не було ані душі. В цей час летів хрущ. Він зосліпу налетів на Незнайка і вдарив його по потилиці. Незнайко сторчма впав на землю. Хрущ у ту ж мить полетів і зник у далині. Незнайко схопився, почав оглядатися на всі боки й дивитися, хто це його вдарив. Але навколо нікого не було. «То ж цьому не тріснув?» – думав Незнайко. «Може, згори щось упало?» Він задер голову і глянув угору. Але вгорі також нічого не було. Тільки сонце яскраво сяяло над головою в Незнайка. «Це на мене з сонця щось упало», – вирішив Незнайко. «Мабуть, від сонця відірвався шматок і вдарив мене по голові». Він пішов додому і знайшов знайомого, якого звали Скелком. Цей Скелко був знаменитий астроном. Він умів робити з осколків битих пляшок збільшувальне скло. Коли він дивився крізь збільшувальне скло на різні предмети, то ті предмети здавалися більшими. З декількох таких збільшувальних скелець Скелко змайстрував велику підзорну трубу, крізь яку можна було дивитися на місяць і на зірки. Так він став астрономом. «Послухай, но, Скелку, – сказав йому Незнайко, – ти розумієш, яка історія вийшла? Від сонця одірвався шматок і вдарив мене по голові». «Що ти, Незнайко? – засміявся Скелко. Якби від сонця одірвався шматок, він не залишив би від тебе й сліду. Сонце дуже велике, воно більше за всю нашу землю». «Не може бути», – сказав Незнайко.
По-моєму, сонце не більше від тарілки. Це нам тільки так здається, тому що сонце дуже далеко від нас. Сонце – велетенська вогняна куля. Я у свою трубу бачив. Якби від сонця одірвався навіть дуже малесенький шматочок, то він зруйнував би все наше місто. «Ти бо», – відповів Незнайко. «Я й не знав, що сонце таке велике. Піду, ну я розкажу нашим, може вони ще не знають. А ти все-таки подивись у свою трубу на сонце. Може воно справді щербате?» Незнайко пішов додому і всім, хто потрапляв йому на очі, розповідав. «Браті, ви знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю. Он воно яке!» І от, братці, від сонця одірвався шматок і летить прямо на нас. Скоро він упаде і всіх нас роздушить. Жах, що буде? От підіть і спитайте Скелка. Всі сміялися, бо знали, що Незнайко базіка, а Незнайко чимдуж побіг додому і давай кричати. «Братці, рятуйся! Шматок летить!» «Який шматок?» – питали його. «Шматок, братці! Від сонця одірвався шматок! Ось-ось упаде, і всім нам буде кінець! Знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю!» «Що ти вигадуєш?» «Нічого я не вигадую, це Скелко сказав, він у свою трубу бачив». Усі вибігли на двір і стали дивитися на сонце. Дивились, аж поки не потекли сльози з очей. І всім зосліпу стало здаватися, що сонце справді щербате. А Незнайко кричав: «Рятуйтеся, хто може! Біда!» Всі стали хапати свої речі. Тюбик ухопив свої фарби й пензель, гусля свої музичні інструменти, і скрипку, і балалайку, і мідну трубу. Лікар-пілюлька кидався в усі боки і розшукував похідну аптечку, яка десь загубилась. Пончик схопив калоші й парасольку і вже вибіг за ворота, але тут пролунав голос Знайка. «Заспокойтеся, братці, нічого страшного нема. Хіба ви не знаєте, що Незнайко базіка? Все він вигадав». «Вигадав?» – закричав Незнайко. «От підіть, спитайте Скелка». Всі побігли до Скелка, і тут вияснилося, що Незнайко все чистісінько вигадав. Ну і сміху було. Всі сміялися з Незнайка і говорили: «Дивуємось, як це ми тобі повірили». «А я, гадаєте, не дивуюсь?» – відповідав Незнайко. «Я ж і сам повірив». От який чудний був цей Незнайко. Частина друга. Як Незнайко був музикантом. Якщо Незнайко брався за якусь справу, то робив її не так, як слід, і все в нього виходило навпаки. Читати він вчився тільки по складах, а писати вмів тільки друкованими літерами. Багатьом здавалося, що в Незнайка зовсім порожня голова. Але це неправда, бо як би він міг тоді міркувати? Правда, міркував він погано, та черевики взував на ноги, а не на голову. А для цього теж глузд треба мати. Незнайко був не такий уже й поганий. Він дуже хотів чого-небудь навчитись, але не любив трудитися. Йому хотілося вивчитись одразу, без ніякої мороки. А з цього, звичайно, нічого не могло вийти навіть у найрозумнішого коротульки. Малюки і малючки дуже любили музику, а гусля був чудовий музикант. У нього були різні музичні інструменти, і він часто грав на них. Усі слухали музику і дуже хвалили. Незнайкові було заздрісно, що хвалять гуслю. От він і став просити його: «Навчи мене грати, я теж хочу бути музикантом».
«Учись», – погодився гусля. «На чому ти хочеш грати?» «А на чому найлегше вивчитись?» «На балалайці». «Ну, давай сюди балалайку, я спробую». Гусля дав йому балалайку. Незнайко забринчав по струнах. Потім каже: «Ні, балалайка дуже тихо грає. Дай щось інше, гучніше». Гусля дав йому скрипку. Незнайко поцигикав смичком по струнах і сказав: «А ще гучнішого нічого нема?» «Ще є труба», – відповів гусля. «Дай на сюди, спробуємо». Гусля дав йому велику мідну трубу. Незнайко як дмухне в неї, а труба як зареве. «Оце гарний інструмент», – зрадів Незнайко. «Гучно грає». «Ну, вчись на трубі, коли тобі подобається», – погодився гусля. «А навіщо мені вчитися? Я й так умію», – відповів Незнайко. «Та ні, ти ще не вмієш». «Умію, умію, ось послухай», – закричав Незнайко і заходився з усієї сили дути в трубу. «Бу-бу-бу, гу-гу-гу-гу». «Ти просто трубиш, а не граєш», – відповів гусля. «Як не граю?» – образився Незнайко. «Навіть дуже добре граю. Гучно?» «Ех ти, тут річ не в тому, щоб було гучно. Треба, щоб було гарно». «Так у мене ж і виходить гарно». «І зовсім не гарно», – сказав гусля. «Ти, як я бачу, зовсім не здібний до музики». «Це ти не здібний», – розсердився Незнайко. «Це ти із заздрощів таке говориш. Тобі хочеться, щоб тебе одного слухали і хвалили». «Нічого подібного», – сказав гусля. «Бери трубу і грай скільки хочеш, якщо думаєш, ніби не треба вчитися. Хай і тебе хвалять». «Ну й буду грати», – відповів Незнайко. Він знову став дути в трубу, а що грати не вмів, то труба в нього й гревіла, й хрипіла, й верещала, й хрокала. Гусля слухав, слухав. Зрештою йому набридло. Він одягнув свою оксамитову тужурку, причепив до шиї рожевий бантик, якого носив замість краватки, і пішов у гості. Увечері, коли всі малюки зібралися вдома, Незнайко знову взявся за трубу і заходився грати. «Бу-бу-бу, ду-ду-ду». «Що за шум?» – закричали всі. «Це не шум», – відповів Незнайко. «Це я граю». «Припини зараз же!» – закричав Знайко. «Від твоєї музики вуха болять». «Це тому, що ти до моєї музики ще не звик. От звикнеш, і вуха не болітимуть». «А я й не хочу звикати, дуже мені потрібно». Але Незнайко не слухав його і продовжував грати. «Бу-бу-бу, хр-рвів-вів». «Та припини ти!» – накинулись на нього всі малюки. «Йди геть із своєю противною трубою». «Куди ж я піду?» «Йди в поле і грай собі там». «А хто мене в полі слухати буде?» «А тобі конче потрібно, щоб хтось слухав?» «Обов'язково». «Ну, то йди на вулицю, там тебе сусіди слухатимуть». Незнайко пішов на вулицю і став грати біля сусіднього будинку, але сусіди попросили не шуміти під вікнами. Тоді він пішов до другого будинку, його і звідти прогнали. Він пішов до третього будинку, але й там його виганяли. А він вирішив на зло їм грати й грати. Сусіди розсердились, вибігли на двір і погналися за ним. Ледве він утік від них із своєю трубою. З того часу Незнайко перестав грати на трубі.
«Моєї музики не розуміють», – казав він. «Ще не доросли до моєї музики. Ось коли доростуть, самі попросять, та пізно буде. Не буду більше грати». Частина третя. Як Незнайко був художником. Тюбик був дуже хорошим художником. Одягався він завжди в довгу блузку, яку називав балахоном. Варто було подивитися на Тюбика, коли він, вирядившись у свій балахон і відкинувши назад своє довге волосся, стояв перед мольбертом з палітрою в руках. Кожен одразу бачив, що перед ним справжній художник. Після того, як ніхто не захотів слухати музику Незнайка, він вирішив стати художником. Прийшов він до Тюбика і каже: «Слухай, Тюбику, я теж вирішив стати художником. Дай мені яких-небудь фарб і пензель». Тюбик був добрий малюк. Він подарував Незнайку свої старі фарби і пензлик. В цей час до Незнайка прийшов його приятель Гунько. Незнайко каже: «Сідай, Гунько, я тебе малювати буду». Гунько зрадів, сів мерщій на стілець, і Незнайко почав його малювати. Йому хотілося намалювати Гунька дуже красивим. От він і намалював йому червоний ніс, зелені вуха, сині губи і помаранчеві очі. Гунькові кортіло швидше подивитися на свій портрет. Від нетерплячки він навіть не міг всидіти спокійно на стільчику і весь час вертівся. «Не крутись, не крутись!» – казав йому Незнайко. «А то не схожим вийдеш!» «А тепер схожий?» – запитав Гунько. «Дуже схожий!» Відповів Незнайко і прималював йому фіолетовою фарбою вуса. «Ану, покажи, що вийшло», – попросив Гунько, коли Незнайко закінчив портрет. Незнайко показав. «Та хіба я такий?» – закричав Гунько з переляку. «Звичайно такий, який же ще?» «А вуса навіщо намалював? У мене ж нема вусів». «Ну, виростуть коли-небудь». «А чому ніс червоний?» «Це щоб було красивіше». «А чуприна чому блакитна? Чому в мене блакитна чуприна?» «Блакитна?» – відповів Незнайко. «А коли тобі не подобається, я можу зробити зелену». «Ні, це поганий портрет», – сказав Гунько. «Дай я його порву». «Навіщо знищувати художній твір?» – заперечив Незнайко. Гунько хотів одібрати в нього портрет, і вони почали битися. На шум прибігли Знайко, лікар-пілюлька та інші малюки. «Ви чого б'єтеся?» – питають. «Ось!» – закричав Гунько. «Розсудіть ви нас! Скажіть, хто тут намальований? Правда, це не я?» «Звичайно, не ти!» відповіли малюки. «Тут якесь опудало горохове намальоване». Незнайко каже: «Ви не здогадалися, тому що тут немає підпису. Я зараз підпишу, і все буде зрозуміло». Він узяв олівець і написав під портретом друкованими літерами «Гунько». Потім почепив портрет на стіні і сказав: «Хай висить. Усі можуть дивитися, нікому не забороняється». «А я прийду вночі», – сказав Гунько, – «і знищу цей портрет». «А я вночі не ляжу спати і стерегтиму», – відповів Незнайко. Ображений Гунько пішов додому, а Незнайко й справді не ліг увечері спати. Коли малюки поснули, він узяв фарби і заходився всіх малювати. Пончика він намалював таким товстим, що той навіть не вмістився на портреті. Поспішайка
намалював на тонесеньких ніжках, а ззаду чомусь домалював собачого хвоста. Мисливця Кулько намалював верхи на бульці. Лікареві пілюльці замість носа намалював термометр. Знайкові, хто зна для чого, намалював ослячі вуха. Словом, усіх понамальовував у смішному й безглуздому вигляді. До ранку він розвісив ці портрети на стінах і зробив під ними написи, так що вийшла справжня виставка. Першим прокинувся лікар Пілюлька. Він побачив на стіні портрети і засміявся. Вони йому так сподобалися, що лікар навіть начепив на ніс окуляри і став розглядати портрети дуже уважно. Він підходив до кожного портрета, дивився і довго сміявся. «Молодець, Незнайко», – говорив лікар Пілюлька. «Ніколи в житті я так не сміявся». Потім він зупинився біля свого портрета і строго спитав. «А це хто? Невже це я? Ні, це не я. Це дуже поганий портрет. Ти краще зніми його». «Навіщо знімати? Хай повисить», – відповів Незнайко. Лікар Пілюлька образився і сказав. «Ти, Незнайко, мабуть, хворий. У тебе щось з очима трапилось. Де це ти бачив, щоб у мене замість носа був термометр? Доведеться тобі на ніч касторки дати». Незнайко дуже не любив касторку. Він злякався і каже. «Ні, ні, тепер я сам бачу, що портрет поганий». Він зняв з стіни портрет Пілюльки і порвав його. Слідом за Пілюлькою прокинувся мисливець Кулька. І йому портрети сподобались. Він ледь не луснув за сміху, дивлячись на них. А потім побачив свій портрет. І настрій у нього одразу зіпсувався. «Це поганий портрет», – сказав Кулька. «Не схожий на мене. Ти зніми його, а то я ніколи не візьму тебе на полювання». Довелося Незнайкові і мисливця Кульку зі стіни зняти. Так було з усіма. Всім подобались портрети інших, а свої не подобались. Останнім прокинувся Тюбик, який любив спати довше за всіх. Коли він побачив на стіні свій портрет, то страшенно розсердився і сказав, що це не портрет, а бездарна антихудожня мазанина. Потім він зірвав із стіни свій портрет і відібрав у Незнайка фарби і пензлик. На стіні залишився тільки Гуньків портрет. Незнайко зняв його і пішов до свого приятеля. «Хочеш, Гуньку, я подарую тобі твій портрет, а ти за це помиришся зі мною», – запропонував Незнайко. Гунько взяв портрет, порвав його на клаптики і сказав. «Згода, мир, але дивись мені. Якщо хоч раз іще намалюєш, ні за що не буду миритися». «А я нікого більше не малюватиму», – відповів Незнайко. «Малюєш, малюєш, а ніхто й спасибі не скаже. Всі тільки лаються. Не хочу більше бути художником». Розділ четвертий. Як Незнайко складав вірші. Після того, як з Незнайка не вийшло художника, він вирішив зробитися поетом і складати вірші. В нього був один знайомий поет, який жив на вулиці Кульбаби. По-справжньому цього поета називали Пудик. Але, як відомо, поети дуже люблять красиві імена. От і Пудик, коли зробився поетом, прибрав собі інше ім'я і став зватися Квітик. Одного разу Незнайко прийшов до Квітика і сказав: «Слухай, Квітику, навчи мене складати вірші. Я теж хочу бути поетом». «А в тебе здібності є?» – запитав Квітик. «Звичайно є, я дуже здібний». «Це треба перевірити», – сказав Квітик. «Ти знаєш, що таке рима?» «Рима? Ні, не знаю». «Рима – це коли двоє слів закінчуються однаково», – пояснив Квітик.
Наприклад, будка – вудка, коржик – моржик. Зрозумів? Зрозумів. Ну, скажи Риму на слово «палка». «Корзинка», – відповів Незнайко. Ну, яка ж це рима – палка-корзинка? Ніякої рими в цих словах нема. «Чому нема?» – сказав Незнайко. «Слова ж закінчуються однаково». «Цього мало», – сказав Квітик. «Треба, щоб слова були схожі, щоб виходило складно». «Ось послухай. Палка – галка, пічка – свічка, книжка – мишка». «Зрозумів, зрозумів!» – закричав Незнайко. «Палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка! От здорово! Ха-ха-ха!» «Ну, придумай риму на слово «пакля», – сказав Квітик. «Шмакля!» – відповів Незнайко. «Яка шмакля?» – здивувався Квітик. «Хіба є таке слово?» «А хіба нема?» «Звичайно, нема. Ну тоді рвакля!» «Що це за рвакля така?» – знову здивувався Квітик. «Ну, це коли рвуть що-небудь, то виходить рвакля», – пояснив Незнайко. «Не бреши», – сказав Квітик. «Такого слова не буває. Треба добирати такі слова, що бувають, а не вигадувати». «А коли я не можу підібрати іншого слова?» «Значить, у тебе немає здібностей до поезії». «Ну, придумай сам, яка тут рима», – сказав Незнайко. «Зараз придумаю», – відповів Квітик. Він став посеред кімнати, склав на грудях руки, голову схилив на бік і почав думати. Потім підняв голову вгору і думав, дивлячись на стелю. Потім узявся руками за підборіддя, опустив голову вниз і став думати, дивлячись на підлогу. А проробивши це, він став ходити по кімнаті і тихенько бубоніти. «Пакля, бакля, вакля, дакля, макля, мракля». Він довго так бубонів, потім сказав. «Тьху, що це за слово? Це якесь таке слово, що до нього немає рими». «Ну от», – зрадів Незнайко. «Сам вигадуєш слова, що не мають рими, а кажеш, що я не здібний». «Ну, здібний, здібний, тільки відчепись од мене», – відповів Квітик. «У мене вже голова заболіла. Старайся, щоб була думка і рима, ось тобі й вірші». «Невже це так просто?» – здивувався Незнайко. «Звичайно просто. Головне – здібності мати». Незнайко прийшов додому і одразу взявся складати вірші. Цілісінький день він ходив по кімнаті, дивився то на підлогу, то на стелю, брався руками за підборіддя і щось бурмотів собі під ніс. Нарешті вірш був готовий, і він сказав: «Послухайте, братці, якого вірша я склав!» «Ану, про що той вірш?» – зацікавилися всі. «Це я про вас склав», – признався Незнайко. «Ось спочатку про Знайка слухайте». «Знайко на річку йшов гуляти, через овечку почав стрибати». «Що?» – закричав Знайко. «Коли це я стрибав через овечку?» «Ну, це тільки у віршах так говориться, для рими», – пояснив Незнайко. «Так ти що, задля рими вигадуватимеш на мене всілякі нісенітниці?» – спалахнув Знайко. «Звичайно», – відповів Незнайко. «Навіщо ж мені вигадувати правду? Правда, вона й так є». «От спробуй ще, тоді знатимеш», – погрозив Знайко. «Ану, що ти там про інших склав?» «Ось послухайте про Поспішайка», – сказав Незнайко. Поспішайко був голодний, праску проковтнув холодну. «Братці!» – закричав Поспішайко. «Що він про мене вигадує? Ніколи я холодної праски не ковтав!» «Та ти не галасуй!» – відповів Незнайко. «Це я просто для рими сказав, що праска була холодна». «То я взагалі праски не ковтав, ні холодної, ні гарячої», – кричав Поспішайко. «А я й не кажу, що ти проковтнув гарячу, так що можеш заспокоїтись. Ось послухайте краще вірш про якось Будька».
В якось будька під подушкою солоденька є пампушка. Якось будько підійшов до свого ліжка, заглянув під подушку і сказав: «Брехня! Ніякої пампушки там немає!» «Ти нічого не розумієш у поезії», – відповів Незнайко. «Це для Рими так говориться, що є, а насправді немає. Ось ще про пілюльку склав». «Братці!» – закричав лікар Пілюлька. «Треба припинити це знущання! Невже ми будемо спокійно слухати, що він тут бреше про всіх?» «Досить!» – закричали всі. «Ми не хочемо більше слухати! Це не вірші, а якісь дражнульки!» «Тільки Знайко, Поспішайко і якось Будько кричали: «Нехай читає! Прочитав про нас, то хай і про інших читає!» «Не треба!» – кричали інші. «Ми не хочемо!» «Ну, якщо ви не хочете, то я піду почитаю сусідам», – сказав Незнайко. «Що?» – закричали тут усі. «Ти ще підеш перед сусідами нас соромити? Тільки спробуй, можеш тоді й додому не приходити». «Ну, гаразд, братці, не буду», – згодився Незнайко. «Тільки ви не сердіться на мене». Відтоді Незнайко більше не складав віршів. Розділ 5. Як Незнайко катався на газованому автомобілі. Механік Гвинтик і його помічник Шпунтик були дуже хороші майстри. Вони були схожі один на одного, тільки Гвинтик був вищенький, а Шпунтик трошечки нижчий на зріст. Обоє ходили в шкіряних куртках, з кишень їхніх курток завжди стирчали гайкові ключі, обценьки, терпуги та інші залізні інструменти. Коли б куртки були не шкіряні, то кишені давно відірвалися б. І картузи були на них шкіряні з окулярами-консервами. Ці окуляри вони й одягали під час роботи, щоб не запорошити очей. Гвинтик і Шпунтик – цілими днями сиділи у своїй майстерні і лагодили примуси, каструлі, чайники, сковорідки, а коли нічого було лагодити, робили триколісні велосипеди й самокати для коротульок. Одного разу Гвинтик і Шпунтик нікому нічого не сказали, зачинились у своїй майстерні і стали щось майструвати. Цілий місяць вони пиляли, стругали, клепали, паяли – і нікому нічого не показували. А коли місяць минув, то виявилося, що вони зробили автомобіль. Цей автомобіль працював на газованій воді з сиропом. Посеред машини було приладнано сидіння для водія, а перед ним був бак з газованою водою. Газ із бака проходив по трубці в мідний циліндр і рухав залізний поршень. Залізний поршень під тиском газу рухався то туди, то сюди і крутив колеса. Зверху над сидінням було прироблено банку з сиропом. Сироп по трубці протікав у бак і служив для змащування механізму. Такі газовані автомобілі були дуже поширені серед коротульок. Але в автомобілі, що його сконструювали Гвинтик і Шпунтик, було одне дуже важливе вдосконалення. Збоку до бака була прироблена гумова трубка з краником для того, щоб можна було попити газованої води на ходу, не зупиняючи машини. Поспішайко навчився керувати цим автомобілем, і якщо кому-небудь хотілося покататися, Поспішайко катав і нікому не відмовляв. Найбільше любив кататись на автомобілі Сиропчик, бо під час поїздки він міг доскочу пити газованої води з сиропом. Незнайко теж любив кататись на автомобілі, і Поспішайко часто його катав. Але Незнайкові захотілося самому навчитись водити автомобіль, і він став просити Поспішайка: «Дай мені поїздити на автомобілі, я теж хочу навчитися керувати». «Ти не зумієш», – сказав Поспішайко, – «це ж тобі машина, тут розуміти треба». «А що тут розуміти?» – відповів Незнайко. «Я бачив, як ти керуєш. Смикай за ручку та крути кермо. Все просто».
Це тільки здається, що просто, а насправді важко. Ти сам об'єшся і машину розіб'єш. Ну, гаразд, поспішайку, образився Незнайко. Попросиш ти в мене щонебудь, я тобі теж не дам. Одного разу, коли поспішайка не було вдома, Незнайко заліз в автомобіль, що стояв на подвір'ї, і ну смикати за підйоми і натискати на педалі. Спочатку в нього нічого не виходило, потім машина раптом заторохтіла і поїхала. Коротульки побачили це у вікно і повибігали на двір. «Що ти робиш?» – закричали вони. «Уб'єшся?» «Не вб'юся!» відповів Незнайко і тут же наїхав на собачу будку, що стояла посеред двору. Трак-та-та-тарах! Будка розпалася на тріски. Добре, що Булька встиг вискочити з будки, а то Незнайко і його задавив би. «От бачиш, що ти наробив!» – закричав Знайко. «Зупинися зараз же!» Незнайко злякався, хотів зупинити машину і смикнув за якусь ручку. Та машина, замість того, щоб зупинитися, поїхала ще швидше і налетіла на альтанку. Трах-та-та-ра-тах! Альтанка розпалась на шматочки. Незнайка з ніг до голови засипало трісками. Однією дошкою дістало по спині, другою тріснуло по потилиці. Незнайко вхопився рукою за кермо і давай крутити. Автомобіль гасає по двору, а Незнайко кричить на всю горлянку. «Браття, відчиніть швидше ворота, а то я тут усе перетрощу!» Коротульки відчинили ворота, Незнайко виїхав із двору і помчав вулицею. Почувши гамір, з усіх дворів вибігали коротульки. «Бережись!» – кричав Незнайко і мчав уперед. Знайко, якось Будько, Гвинтик, лікар Пілюлька та інші коротульки бігли за ним. Але де там? Вони не могли його наздогнати. Незнайко кружляв по всьому місту і не знав, як зупинити машину. Зрештою, автомобіль домчав до річки, упав з кручі і перекидом покотився униз. Незнайко випав з машини і лежав на березі. А газована машина впала в річку і потонула. Знайко, якось Будько, Гвинтик і лікар Пілюлька підхопили Незнайка і понесли додому. Всі думали, що він уже мертвий. Вдома його поклали в ліжко, і лише тут Незнайко розплющив очі. Він оглянувся довкола і спитав. «Братці, я ще живий?» «Живий, живий», відповів лікар Пілюлька. «Тільки лежи, прошу тебе, мені тебе оглянути треба». Він роздягнув Незнайка і оглянув. Потім сказав, «Дивно, всі кістки цілі, тільки синяки є та декілька скіпок». «Це я за дошку спиною зачепився», сказав Незнайко. «Доведеться витягати скіпки», похитав головою Пілюлька. «А це боляче?» злякався Незнайко. «Ані трошки. Ось де я зараз найбільшу витягну». «Ой!» – заверещав Незнайко. «Ай-ай!» «Що ти? Хіба болить?» – здивувався Пілюлька. «Ще як болить!» «Ну, потерпи, потерпи. Це тобі тільки так здається». «Ні, не здається. Ой, ой, ай-ай!» «Ну чого ти кричиш, наче я тебе ріжу? Я ж тебе не ріжу!» «Болить! Сам казав, що не болітиме, а тепер болить!» «Ну, тихше, тихше! Ще одну скіпку треба витягти!» «Ой, не треба, не треба! Краще я із скіпкою буду!» «Не можна, наривати почне!» «Уй-уй-уй!» «Ну, вже все! Тепер треба тільки йодом помазати!» «А це боляче!» «Ні, йодом не боляче, лежи спокійно!» «А-а-а! Не галасуй, не галасуй! На машині кататись любиш, а потерпіти трошки не любиш!» «Ой, пече як!» «Попече та й перестане. Зараз я тобі термометр поставлю». «Ой, не треба термометра! Не треба!» «Чому?» «Буде боліти». «Та від термометра не болить». «Ти все кажеш, не болить, а потім болить». «От чудний! Та хіба ж я тобі ніколи термометра не ставив?» «Ніколи». «Ну, ось тепер сам побачиш, що це не боляче.
– сказав Пілюлька і пішов по термометр. Незнайко схопився з ліжка, вистрибнув у відчинене вікно і втік до свого приятеля Гунька. Лікар Пілюлька повернувся з термометром, дивиться, а Незнайка нема. «От і лікуй такого хворого!» – пробурчав Пілюлька. «Його лікуєш, лікуєш, а він вистрибне у віконце і втече. Ну куди це годиться?» Розділ шостий. Як Знайко придумав повітряну кулю. Знайко, який дуже любив читати, начитався у книгах про далекі країни і про різні цікаві мандрівки. Часто, коли вечорами робити було нічого, він розповідав своїм друзям про вичитане в книжках. Малюки дуже любили такі розповіді. Вони з цікавістю слухали про далекі країни, яких ніколи не бачили, але найбільше любили слухати про мандрівників, тому що з мандрівниками трапляються різні неймовірні історії і всякі дивовижні пригоди. Наслухавшись таких історій, малюки стали мріяти про те, щоб і собі помандрувати. Деякі радили здійснити піший похід, інші пропонували сісти на човни і поплисти по річці. А Знайко сказав: «Давайте зробимо повітряну кулю і на ній полетимо». Ця вигадка дуже сподобалась усім. Коротульки ще ніколи не літали на повітряній кулі, і всіх малюків це дуже зацікавило. Ніхто, звичайно, не знав, як робити повітряні кулі, але Знайко сказав, що він усе обміркує і тоді пояснить. І от Знайко почав думати. Думав він 3 дні і 3 ночі і придумав зробити кулю з гуми. Коротульки вміли добувати гуму. В їхньому місті росли квіти, схожі на фікуси. Якщо надрізати стебло такої квітки, то з нього витікає білий сік. Цей сік поступово гусне і перетворюється на гуму, з якої можна робити м'ячі чи калоші. Коли Знайко це придумав, він наказав коротулькам збирати гумовий сік. Усі приносили сік, для якого Знайко приготував велику бочку. Незнайко теж пішов збирати сік і зустрів на вулиці свого приятеля Гунька, який грався з 2 малючками в скакалки. «Послухай, ну, Гуньку, яку ми штуку придумали!» – сказав йому Незнайко. «Ти, брат, луснеш від заздрощів, коли дізнаєшся». «От і не лусну», – відповів Гунько. «Дуже мені потрібно лускати». «Луснеш, луснеш», – запевняв його Незнайко. «Така, брат, штука тобі й не снилося». «А що це за штука?» – зацікавився Гунько. «Скоро ми зробимо повітряну кулю і полетимо мандрувати». Гунька взяли завидки. Йому теж хотілося чим-небудь похвалитися. І він сказав: «Подумаєш, похир, а от я за те подружився з малючками». «З якими малючками?» «А з оцими», – сказав Гунько і показав на малючок пальцем. «Ось цю малючку зовуть Мушкою, а цю – Кнопочкою». Мушка і Кнопочка стояли віддалік і з острахом поглядали на Незнайка. Незнайко подивився на них з-під лоба і сказав: «Так ти он як? Ти ж зо мною дружиш. А я і з тобою дружу, і з ними. Одне одному не заважає». «Ні, заважає», – відповів Незнайко. «Хто дружить з малючками, той сам малючка. Зараз же посварися з ними». «А навіщо мені сваритись?» «А я кажу, посварися, або я з тобою сам посварюся». «Ну і сварися, подумаєш. От і посварюсь, а твоїй мушці, Кнопочці зараз так надаю». Незнайко стиснув кулаки і кинувся до малючок. Гунько загородив йому дорогу і ударив кулаком по лобі. Вони почали битись, а Мушка і Кнопочка злякались і втекли. «Так ти мене за тих малючок по лобі кулаком б'єш?» – кричав Незнайко, намагаючись ударити Гунька в ніс. «А чого ти до них чіпляєшся?» – допитувався Гунько, розмахуючи в усі боки кулаками. «Подумаєш, який захисник знайшовся!» – відповів Незнайко і вдарив свого друга по голові з такою силою, що Гунько навіть присів і кинувся тікати. «Я з тобою у сварці!» – кричав йому навздогін Незнайко. «Ну і будь!» – відповів Гунько. «Сам перший прийдеш миритися». «А от побачиш, що не прийду!» –
ми полетимо на пухирі мандрувати. Полетите ви з даху на горище. Це ви полетите з даху на горище, відповів Незнайко і пішов збирати гумовий сік. Коли бочку було наповнено гумовим соком, Знайко розмішав його добре і звелів Шпунтикові принести насос, яким надували велосипедні шини. До цього насоса він приробив довгу гумову трубку, кінець трубки облив гумовим соком і наказав Шпунтикові потихеньку качати насосом повітря. Шпунтик почав качати і одразу з гумового соку став робитися пухир, точнісінько так, як з мильної піни роблять мильні пухирчики. Знайко щоразу обмазував цього пухиря з усіх боків гумовим соком, а Шпунтик весь час накачував повітря, тому пухир поступово роздувався і перетворювався у велику кулю. Знайко навіть не встигав мазати його з усіх боків. Тоді він розпорядився, щоб інші коротульки теж мазали. Всі в ту ж хвилину взялися до справи. Всім знайшлася біля кулі робота, а Незнайко тільки ходив коло них та посвистував. Він тримався від пухиря подалі, дивився на нього здалека і приказував: «Лусне пухир! Ось зараз, зараз лусне! Ух!» Але куля не луснула, а з кожною хвилиною більшала. Незабаром вона роздулася до таких розмірів, що коротулькам довелося вилазити на горіховий кущ, який ріс серед двору, щоб обмазувати кулю зверху та з боків. Робота по надуванню кулі тривала 2 дні і припинилася лише тоді, коли куля стала такою завбільшки, як будинок. Після цього Знайко зв'язав мотузочкою трубку, щоб з кулі не виходило повітря, і сказав: «Тепер куля буде сохнути, а ми з вами візьмемося за іншу роботу». Він прив'язав кулю мотузкою до горіхового куща, щоб її не знесло вітром, а після того поділив коротульок на 2 загони. Одному загонові він звелів збирати шовкові кокони, щоб розмотати їх і наробити шовкових ниток. З цих ниток він наказав їм сплести величезну сітку. Другому загонові Знайко звелів зробити великий кошик з тонкої березової кори. Поки Знайко і його товариші були зайняті цією роботою, всі жителі квіткового міста приходили і дивилися на велетенську кулю, прив'язану до горіхового куща. Кожному хотілося помацати кулю руками, а деякі навіть пробували підняти її. «Куля легка», – казали вони, – «її вільно можна підняти однією рукою». «Легка то легка, але, по-моєму, вона не полетить», – сказав коротулька на ім'я Топик. «А чому не полетить?» – запитали його. «А як же вона полетить? Якби вона могла літати, то рвалася б угору, а вона просто лежить на землі». «Значить, хоч вона й легка, а все-таки важка», – відповів Топик. Коротульки задумались. Говорили вони. «Куля легка, а все-таки важка. Це правильно. Як же вона полетить?» Вони почали розпитувати Знайка. Але Знайко сказав: «Потерпіть трохи, скоро ви все побачите». Коротульки ще більше зневірилися, бо Знайко нічого не пояснив їм. Топик ходив по місту і поширював найбезглуздіші чутки. «Яка сила може підняти кулю вгору?» – питав він і сам відповідав. «Нема такої сили. Літають птахи, тому що в них є крила, а гумовий пухир не полетить угору. Він може полетіти тільки донизу». Зрештою, у місті вже ніхто не вірив у цю витівку. Всі тільки сміялися, підходили до будиночка Знайка, поглядали за паркана на кулю і говорили: «Дивіться, дивіться, летить! Ха-ха-ха!» Але Знайко не звертав на це уваги. Коли шовкова сітка була готова, він звелів накинути її зверху на кулю. Сітку розтягли і накрили нею кулю зверху. «Дивіться!» – закричали коротульки за паркана. «Кулю ловлять сіткою, бояться, що полетить! Ха-ха-ха!» Знайко наказав підчепити мотузкою знизу і прив'язати кулю до гілки горіхового куща і підтягти вгору. Поспішайко і Шпунтик миттю вилізли з мотузкою на кущ і стали підтягати кулю вгору. Це дуже розвеселило глядачів. «Ха-ха-ха!» – сміялись вони.
Виявляється, це така куля, що її мотузкою угору треба тягти. Як же вона полетить, якщо її мотузкою піднімати доводиться?» «Так і полетить», – відповів Топик. «Вони посідають на кулю верхи, смикатимуть за мотузку, от куля й полетить». Коли кулю трохи підняли над землею, сітка по краях її спала вниз, і Знайко зволів прив'язати до кутів сітки кошик з березової кори. Кошик був чотирикутний. З кожного боку в ньому було зроблено по лавочці, а на кожній лавочці могло сісти по 4 малюки. Кошик прив'язали до сітки з 4 боків, і Знайко оголосив, що роботу по будівництву кулі закінчено. Поспішайко подумав, що вже можна летіти, але Знайко сказав, що ще треба приготувати для всіх парашути. «А навіщо парашути?» – спитав Незнайко. «А що як куля лусне? Доведеться тоді з парашутами стрибати». На другий день Знайко і його товариші робили парашути. Кожен сам собі майстрував парашут з пушинок кульбаби, а Знайко всім показував, як треба робити. Жителі міста бачили, що куля нерухомо висить на гілці, і говорили одне одному: «Так вона й висітиме, доки не лусне, ніякого польоту не буде». «Ну чого ж ви не летите?» – кричали вони за паркана. «Летіти треба, поки куля не луснула». «Не турбуйтесь», – відповів їм Знайко. «Політ відбудеться завтра о 8 годині ранку». Багато малюків сміялися, але деякі потім почали сумніватися. «А що як справді полетять?» – казали вони. «Треба прийти завтра і подивитися». Кінець першої частини. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», щоб не пропустити продовження пригод Незнайка і його товаришів. До зустрічі!